Неподалік Луцька Порше під час обгону врізався у Мазду. Як з'ясували патрульні поліцейські, водій автомобіля Порше під час виконання обгону не впевнився в безпечності маневру та зіткнувся з автомобілем Мазда. Другий їхав в попутному напрямку та повертав ліворуч у село Шепель. Наслідок ДТП, в якій пом'яло автомобілі та сигнальні стовпчики. На винуватця події патрульні склали два адмінматеріали.